Більше 2000 вболівальників та гостей фіналу Ліги чемпіонів УЄФА приїхали на матч, перетнувши волинські кордони. Пункти пропуску працювали у посиленому режимі, жодних ускладнень не було. Основний потік вболівальників спостерігався в пунктах пропуску через державний кордон як один для автомобільного та залізничного сполучення. Поодинокі групи вболівальників слідували через пункт пропуска до Манови. Громадяни слідували як на особистому транспорті, так і організованими групами. Прикордонний контроль вболівальників фінального матчу здійснюється на пріоритетній основі, тож час, витрачений на проходження прикордонних формальностей, був значно скорочений. Загалом прикордонники готові до зустрічі гостей футбольного свята у 26 повітряних, 51 автомобільному та 53 залізничних пунктах пропуску. Для забезпечення прикордонного контролю в основних пунктах пропуску одночасно було залучено 800 прикордонників.